Здравствуйте, я ваша тітонька. Мюзикл «На дві дії» востаннє прогнали на малій сцені Академічного обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегієв в Ужгороді. Щоправда, зал практично порожній у зв'язку з карантином. Серед глядачів – члени художньої ради закладу і журналісти. Донна Лусія, пробачте! Я помилився, Донна Лусія! Ви мене образили! У нас в Аргентині за таке дають по морді! Так не в Аргентині, а в Бразилії. В Бразилії теж дають по морді. Донна Лусія, я помилився, пробач. Ну гаразд, якщо ви просите мене пробачення, прошу. Я вас вибачаю. І в знак примирення візьміть ось цю квітку. Музичну виставу востаннє показували 20 років тому. Серед акторського складу лише один з тих часів, решта – нові. Змінився й сценарій. Зараз це мюзикл, який отримав друге дихання. Коли настала ця біда для нас, ну, нам, акторам, треба працювати якось, і ми, не дивлячись на це, ми знаходимо можливість для того, щоб працювати і не втрачати свою професію. І за цей період ми вирішили поновити наш мюзик, який називається «Здравствуйте, я ваша тітонька» за п'єсою Томаса Брендента. І чекаємо того моменту, коли скажуть, що вже можна глядача запрошувати, а ми будемо вже тоді у повному озброєнні. Скасовані репетиції, відмінені вистави, фестивалі та інші події. Майже 3 місяці, як театр на карантині. Це стало викликом для творчого колективу. Останні 2 тижні стартував репетиційний період з дотриманням санітарно-гігієнічних норм. Проте, коли зможуть відкрити двері глядачам, наразі невідомо. Наші плани у великій мірі залежать від того, як, в який спосіб будуть зніматися карантинні заходи. Тому ми готуємо і прем'єру нових вистав. Плануємо, працюємо над вводами, бо не секрет, що актори, хтось вибуває з тих чи інших причин, хтось з'являється у трупі нові актори, тому ми вводимо їх на ті чи інші ролі, і це доволі складний і напружений процес. Глядачам у наступному театральному сезоні представлять ті прем'єри, які готували для попереднього, і нові. Художній керівник театру каже, є що показати і на малій, і на великій сценах. Крім того, на завершення сезону орієнтовно 15 липня готують сюрприз – театральну імпрезу «Просто неба».